Чи пригадуєте ви довоєнні парки, наприклад, де зараз старий парк, чи вам доводилося там бувати? Чи, наприклад, в Городці, де Шевченка перед Сумом? Да, в парк я ходила Ходили? Щось на за парк, танці, на згадайте? танці. На танці. Ну, прийшло мені з Америки посилка. Знаєте, після війни з Америки посилки приходили, ну, людям там. І прийшло мені два мешта парусових на одну ногу. А дівка молода, хоче теж піти на танці, а взутися не було, щоб у нас було аж п'ятеро дітей, то я так до вокзала біжу пішки через вокзал, а вже туди в парк, то я вже ті Через мешти кладку бігли, одягала, правильно? через вокзал Ні, я розумію, переходила. але через кладку по повітрі йшли. Ну там, Ні, просто ні? так було, Так? можна так було перейти. Угу. О, ще теж вокзал був розбитий і ходила туди на танці. А як вже хлопці хотіли проважати, то я вже втікала, бо думаю, втішу, бо ж мештив шкода. Щось ще, може, за парк пригадуєте? Щось там було, якась площадка, якийсь Ну там вигляд ж він мав? була площадка там. От. Весело було колись. Дуже весело.